язик. Я її відкривав рот і тримав язика. Ось це. І оце є покуси. Що, покажіть, будь ласка, суду, що знаходиться зараз у вас на руках? Що з вашими руками? Що це за тілесні ушкодження? З чим зв'язані всі ці покуси? Що це за покуси? Тихо. Це я тримав її язик, щоб вона його не гукнула. А це скажіть? Хто, крім вас, був присутній 18 січня в цій орендованій квартирі? Хто, крім вас, надавав ще допомогу, згідно ваших слів, вашій дружині? Моя сестра. Ваша сестра. Крім прізвище вашої сестри? Пустовецька Світлана Володимирівна. Крім вашої сестри, хто був в квартирі? Ще Вова був в квартирі. Знайомий вашої сестри? Володимир. На ім'я Володимир. Прізвище ви не знаєте? Прізвище ви не знаєте. Після того, як приїхала друга швидка, що вона робила? Робила розгляд серця. Я вас правильно зрозуміла, що лікар швидкої допомоги, який, до речі, є свідком по справі, по даному кримінальному провадженню, питався реанімувати вашу дружину. Так. Скільки це зайняло часу? Приблизно годину. Приблизно годину. Все це відбувалося в вашій присутності? Так. Я ще виходив, на балкон, стояв молився Богу, щоб... Так. Після того, а що трапилося потім? Це було все на ваших очах? Цілий час лікар намагався допомогу надати вашій дружині? Так. Так. Потім ваші дії, куди ви пішли? Пішов в Гришківці до церкви, кричав, він не забрав. Пішли в Гришківці до церкви, де ви ніч провели? Біля Гришківці церкви, а потім біля Нікольської церкви. Скажіть, будь ласка, коли вас затримали? Через який час? Через який час я зранку... Я сам приїхав до це. Приїхали зранку до моргу. Куди ви приїхали? До моргу. Так. Після того, як ви були у Нікольській церкві, куди ви пішли? Я хотів піти взяти сигарки. Потім мене стояла моя сестра, вона побачила мене і завезла до батьків, і утром полежала, вона мені ще дала заспокійливий. А перед тим, як я пішов, мені вкололи укол заспокійливий, я приїхав, вона мені ще дала дві таблетки заспокійливий. І потім ми поїхали до моргу. Біля моргу ми стояли, приїхала моя теща. Зробила скандал і сказали, щоб ми ушли звідти, щоб добиралися звідти геть. І ми хотіли почути висновок лікаря, але так ми його і не почули. І де вас затримали працівники поліції? Біля моргу. Біля моргу. Так. Ви знаєте, як ви будете продовжувати таке, я обілюся бензином зараз. Він курив травку всю життя. Ваша честь. Ви будь ласка. Бензином тут обливатися не потрібно, не дамо вогни гасне. Що ви робите? Скажіть, будь ласка. Я не служу з політравку, на базарі. Почекайте. Скажіть правду, сука, мать совість. Так, нема чекаєш. Я тобі дам все з тим, я тільки признаюся. Ви розумієте, що ми сьогодні таки беремо запобіжний захід, а вам ще треба буде на суд ходити. Ви розумієте це? Що на слідчі дії треба буде ходити, мінімум 3 місяці, а потім на суд треба буде ходити. То що ви вже починаєте зараз нервуватися? Тримайте себе в руках, просто наразі. Скажіть, будь ласка, козак, ви згодні з клопотанням про те, що на час слідства вас треба тримати під вартою 60 днів? Що ви можете з цього приводу так буквально декілька речей сказати суду? Що ви просите у суда? Цілодобового. За якою адресою? Де ви зареєстровані? Зареєстровано на адресу. П'ятковського 40/75. Значить, ви зрозуміли, що сьогодні до розгляду справи прокурор надала відносно вас характеристику, яка була складена участковим. Ви знаєте, хто участковий?
прізвище, ім'я по батькові, там, де ви проживали, чи були зареєстровані. Ви особисто з ним спілкувалися. Ви хоч знаєте його ім'я, цього участкового? Ні, я не знаю участкового, я його в житті навіть і не бачив. Вас викликали по тим чи іншим питанням, що може якісь були сварки з дружиною, може якісь були непорозуміння, і вас викликали на бесіду, проводили з вами бесіду, що ви себе ведете недостойно в суспільстві і в родині. Було таке? Ні. Не було такого. Ваш честь немає запитань.